Всім привіт, з вами Ігор. Сьогодні у нас такі, так би мовити, новини альтернативної енергетики. Відео буде і про сонячну енергетику, про другі новини. Там, я думаю, кожен з вас якусь знайде цікаву для себе новину в цьому відео. От, покажу, скільки за цей місяць, останній місяць весни, виробили панельки, хоча зараз ще не кінець місяця, але це вже не актуально, якби, бо я вже сонячне опалення вимкнув. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція, ось вона за моєю спиною, без інвертора ЕКБ. Я далі теж буде новина касатися, стосуватися цієї сонячної електростанції, там буде цікаво. От, на опалення я використовую ці панелі, там гаряча вода, бойлер, от, електроплитка, готування їжі і т.д. і т.п. Такі активні нагрузки. Потім сонячний, в мене ще є колектор повітряний для опалення будинку, 6 метрів квадратних, теж дивіться кому, і вітрогенератор. Все це є в плейлистах, заходьте в опис під відео, там все є, вибирайте, що вам цікаво і дивіться. От, ну що, йдемо дивитися. Так, ну от ми вже біля щитової моєї альтернативної. Оце у мене ваттметр на тепловий насос. Ну зараз він, звісно, нічого не рахує, бо він не працює. А це у мене все це відноситься до сонячної електростанції. Ну оце і все. Це і все, можна сказати. Оцей контролер, він уже не працює, бо я його вимкнув. До речі, є цікава новина. От, на рахунок цього контролера. Ну, це пізніше трохи. Дивимось, що тут у мене виробило воно за останній місяць весни. От, бачите, це поле взагалі зараз вимкнене. От, нулі. 240 вольт, ну, бо мені не треба просто. І 353 кіловат-години я виробив в останньому місяці. Ну, це там опалювався, потім уже в кінці місяця вимкнув. Спочатку вимкнув колектор, потім панелі, бо вже не можна, вже дуже жарко просто. Так, обнулюємо його. О, все, нулі. На літо нам це вже не треба. О, а тут трекер у мене ввімкнений, ви бачите, ну ось, бачите, автомати, у мене два поля можна розімкнути. Це у мене трекер, з трекера там, де ми тільки що були, а це на даху панелі ті, що я їх можу розмикати, можу одним полем користуватися, тим, що на трекері, можу цим, тим, що на даху, можу паралелити їх, як хочу, так і роблю. О, тут у мене трохи, як ви бачите, навантаження є. Це скільки там в ватах, зараз подивимося. Це в мене, ось, 266 ват. Це в мене зараз працює тут прямо в ванні. Такий собі підігрів. Це перша ступенька контролера, яка працює постійно. Це я її залишив, не вимикав. Хай собі в ванні воно трохи гріє. Тут влага, сирість, вода завжди лється. Тому краще хай воно підсихає. Там тих 200... 50-300 ватт, от воно дає, хай собі підсушує, так що я її залишив, все одно я за це не плачу. Ну і тут теж ми бачимо 327 кіловат-годин, так, це ми теж обнулюємо. О, все, нулі, все вже на літо, нас уже це не цікавить. Це кількість енергії, бо літом цієї енергії море, її вистачає на все. І на бойлер, і на нагрів води, і на готування їжі, і коли хочу її хоч вранці, хоч ввечері, готую, що хоч то й роби. Так що це вже ці ваттметри не актуально, я їх показувати до осені не буду. Осінню аж вмикну опалення, тоді будемо опять дивитися, скільки воно буде виробляти. Так, тепер до новин. О, ну от я вже на місці. Продовжуємо наш відосик. Так, про новини я хотів сказати, які тут у мене насобіралися. Тут різні є новини і про канал. Перша новина, сама цікава. Один з моїх глядачів вислав мені сонячний контролер. Я поки що його не буду показувати, рекламувати. Я його спочатку під'єднаю, все там зроблю, бо зараз, ну, самі розумієте,
трохи роботи є, там огород, все таке. Відразу я це все не зроблю. Ну, за якийсь час його під'єднаю, треба там все точно під'єднати, хоча там нічого такого важкого немає. О, тим більше, що зараз все одно в мене опалення виключене. О, як він той працює? Ну, принцип роботи приблизно той самий, що й у мене зараз, цього контролера. Але, як ви знаєте, там у мене шестиступенчатий, ну, п'яти точніше, бо одна перша ступенька, вона постійно під'єднана. І у мене на кожну ступеньку своє реле напруги. Своє, окреме йде реле напруги. А тут один всього-навсього контролер, і на кожне твердотіле реле там просто виходить проводок. Точніше, два проводка. Ну, так, да, там, ну, один, так, да, два. Ну, коротше, потім побачите. О, керування. Тобто, це такий, якби, електронний блок керування. О, теж те саме, в принципі, реле напруги. Такий собі МППТ. Така коробочка, ну, я не знаю. Вона розміром, ну, трохи більше, як спічечний коробок. О, там є Bluetooth, тобто можна його переналаштовувати, налаштовувати, якісь свої параметри вводити під різну кількість панелів, щоб він утримував різну там напругу в межах, плюс-мінус 3 вольти, там гістерезіс можна збільшувати, ну там все, все можна переналаштовувати, як хочете. О, через Bluetooth, там кнопок взагалі немає, все, в цих реле напруги там дві кнопки, і то вони так працюють, то не працюють, і... Там меню таке, ну, я думаю, через Bluetooth буде краще. О, і взагалі, я думаю, що цей контролер, ну, я майже впевнений, що буде краще працювати, чим той мій менше клацати. Клацати, по суті, він навіть вже і не буде, бо там нема чому клацати, там нема механічних реле, там все воно, я так поняв, на ардуїнки зібрано. Ну, я не знаю ще, на чому там зібрано, я потім вам покажу. Його, я ж кажу, спочатку я його під'єднаю, я думаю, ну, налаштую все, випробую трохи, потім будемо вже разом дивитися, як він працює, там, може щось доробити його, треба там допрограмувати, там, чи ще щось, я в цьому не розбираюсь, але... Той, хто мені вислав, він це може зробити легко, я так поняв. О, і будемо, я думаю, що для нас, для таких, як я, альтернативщиків, у яких немає грошей на 40 тисяч там, чи 50 тисяч на той інвертор з синусоїдами, тими, той ящик здоровезний, ну ви знаєте, який сонячний інвертор, і кому не потрібне взагалі ота 220, перезмінний струм, синусоїда, там куча ще всяких функцій, це не потрібно, а потрібно просто, наприклад, грітися, опалюватися, гріти воду, електроплитка, готувати їжу, бойлер, якесь там електроопалення, електрополи, теплі поли, електроопалення зробити від сонячних панелей. Тобто по мінімуму активні нагрузки, то я думаю, це просто буде незамінна річ, це буде супер-пупер прилад. Там і інструкція є до цього контролера сонячного, то що мені глядач вийшло. От. І, ну, таке воно, наче, дороблене, все там таке готове до продажу навіть, мені так здалося. Хоча, я ж кажу, ще будемо дивитися, будемо випробовувати, налаштовувати все, щоб підходило всім. О, а це така перша новина, я думаю, дуже радісна для всіх, бо я думаю, що така річ потрібна всім. Він дуже простий, я думаю, і робить буде краще, ніж мій, і дешевше буде стоїть, бо в мене 5 тих. О, ну, ви зрозуміли принцип, це просто керуюча електроніка, твердотілі реле, силову часть, тобто треба буде докупати окремо, окремо треба докупати, там, там, до речі, сіки, я не знаю, на сіки, там можна і на 4, і на 5, і на 6 робити цих... здається, твердотілих реле ступеньок. Ну, більше як 6 я не бачу смисла. Там просто, ну, мені здається, нема смисла. О, так що, я думаю, це така річ буде досить цікава вам, хто користується самими сонячними панелями і хоче просто так, як я, опалюватися, грітися, варити їжу, там, воду гріти, от таке. Економить на, просто економить на комуналках, на оцих квартплатах, оцих комуналках, оцих платіжках за електроенергію, там, чи за газ економить, чи на дровах навіть економить. Та все, в принципі, сонце як є, то економить можна на всьому. Сонце економить все. Я ж вже казав 100 разів, і ще раз скажу, що з початку березня мені вже взагалі нічого не треба. Ні тепловий насос, ну там трохи інколи вночі вмикав той тепловий насос,
в березні, в квітні я взагалі не вмикав, а десь вже з квітня місяця взагалі тої сонячної енергії вже аж зайва, там вже і вікна, і двері відкриваємо, бо вже просто неможливо. Вже я все повиключав, до речі, все. Вже опалення скінчилось, тут трошки залишив. Так що будемо дивитися, я думаю, це вас зацікавить. Такий маленький контролер і гарний, цікава річ. Далі, що я це ще цікаву новину знайшов на Ютубі, там таке відео є, здається, називається канал «Народна думка». О, ну, можете самі знайти, ну, одне з останніх відео, або я його ставлю вам, якщо захочете, в посиланні, там десь ссилочку, якщо кину, якщо хтось не знайде. О, так там було цікаве відео таке. Одне з останніх, запасайтесь дровами, бо газу не буде. О, це сказав не просто ведучий цього каналу, це якесь там верхи українські, там якесь міністерство, там, ну, тобто люди з оттуда, вони вже знають, що буде, ми ще не зовсім знаємо, що буде, вони вже знають, вони сказали всім запасатися дровами, бо більш за все, що газу не буде. О, так що теж така цікава новина, яка відноситься до нашої альтернативної енергетики. Я вважаю, краще запасатися не дровами, а краще робити тепловий насос, краще якусь сонячну енергетику, якийсь колектор сонячний зробити, і це буде дуже-дуже непогана економія до вашого основного джерела енергії, там, чим би ви не опалювались. Наприклад, якщо ви так і думаєте, плануєте отаплюватися дровами, як основним, то сонце вам дуже буде допомагати ці дрова економити. О, а якщо у вас буде ще й тепловий насос, то, ну, мені здається, взагалі, ідеальний, на мій погляд, варіант, і самий такий надійний, ідеальний в наші часи оці, це основне опалення, це тепловий насос, поки є електроенергія. Звісно, поки є електроенергія, опалюємося тепловими насосами, це беззаперечно, без сумніву, це, ну, ніяких навіть сюди. Це найдешевше, найпростіше, без всяких геморроїв з тим дровами і все таке. Якщо вже не стає електроенергія, це може бути таке, то ми запалюємо нашу грубку, пічку, твердопаливний котел, чи що ви там маєте. У мене є, до речі, відео, хто не знав, як там зробити автономним цей котел, чи пічне опалення з опаленням цими трубами, водяним опаленням там я робив. Тестував його, цей 12-вольтовий насосик маленький з AliExpress, який там тягне, я вже не пам'ятаю скільки, здається, 10 Вт, чи що він там тягне. І той акумулятор в мене працював тиждень, підзаряджався від скільки там однієї, здається, гнучкої сонячної панельки. І так його не розрядив, і напруга залишилась там досить нормальна. Ну, такий висновок можна зробити, що ця схема з 12-вольтовим циркуляційним насосом можна працювати вічно. Маленьким акумулятором і якоюсь панелькою, яка буде підзаряджати. І цей, бо на 220 циркуляційний насос він не буде працювати. Це я вже пробував. Акумулятор 100 ампер, літій залізофосфатний, висмоктується звичайним циркулем. Здається, навіть на першій швидкості. Чи на другий, я вже не пам'ятаю. Ну, швидко, бо ще й сам інвертор оцей, що автомобільний зробить 12-220, тягне теж електроенергію. Плюс той насос багато тягне. Ну, не годиться. Ви його зимою ви його не зарядите, бо сонця нема. А оцей циркуль малесенький, є в мене серія відео і про це. Наверно, я зроблю, мабуть, плейлист. Скидаю туди про той циркуляційний насос 12-вольтовий, всі відео туди, як я тестував, устанавлював, купував, огляд там розбирав і все таке, це туди, да, точно, плейлист зроблю. От, оце моя така друга новина, що нас попереджають, запасайтесь дровами, бо ця зима буде ще важча, ніж попередня, хоча попередня вона не така то й важка була. Ну, наступна буде важче, це однозначно, бо газ, мабуть, не закуповується зараз, не закачується в сховище, як зазвичай він закачувався в теперішній час, оце приблизно отак от кінець весни, начало літа, він закачувався, мабуть, він не закачується просто. Ну, а він там уже кончився, та й все. О, і ще одна новина, такі я зробив субтитри
на всі свої відео. Ну там буквально не зробив на останніх 2-3 відео. Ну, в мене так воно виходить, що спочатку я роблю відео, потім сідаю, пишу субтитри. Бо зробити відео в мене швидше, ніж написати вручну якісні нормальні субтитри. Не таке, що то там само воно Ютуб робить, знаєте ви. О, непонятне, незрозуміле, яке не можна автоматично перевести на другу, на іншу мову. А треба сидіти, писати якісні субтитри. О, мене це просили ще давно, рік назад, як я перейшов тільки на українську, то були багато заявок від глядачів Болгарії, там, Румунії, Казахстана, прибалтійських країн, що ну, не розуміємо ми українську, що робити, зроби субтитри, то я вам всім зробив субтитри на російській мові. От, і так що, хто не розуміє зовсім українську, хоча багато хто російськомовних розуміють українську, вони так і пишуть, що ми розуміємо, а хто не розуміє, навіть вчиться, ну, хто не хоче ні вчиться, ні розуміє, то я вже вам зробив ті субтитри, так що дивіться вже звідки хочете, там, якщо якісь інші мови вас цікавлять, то ручну зроблені субтитри вже можна автоматично перевести і на англійську, і німецьку, яку хочеш мову. Головне, щоб вони були якісно зроблені вручну, тобто ви зрозуміли, да, з усіма точками, там, знаками, от, логікою, все це, щоб, бо автоматичний субтитри, то таке, таке воно, фе. Воно і автоматично і не переводиться на іншу мову. Автоматичні субтитри, вони тільки можуть бути на одній мові. От, от такі в мене новини. Так що дивіться мій канал, підписуйтесь, хто ще не підписався. От, діліться з іншими в якихось соцмережах, своїх групах, контактах, там, де ви там спілкуєтеся, в фейсбуках отих всіх. О, бо я таким не займаюся, я в цьому не розбираюсь. Я там себе не... О, я вважаю, що мій контент дуже потрібний, тим більше в наш час такий, коли, до речі, електроенергія скоро ще й подорожчає. О, так що я думаю, що економити всі схочуть, і всім це треба буде. От зараз це не дуже як би треба, люди розслаблені, низькими тарифами, всякими там субсидіями, як би та заплатять, та дадуть, та цей. Ну, це вже, я ж казав, вже це багато раз, що скоро вже ця шара кончиться, і будемо ми платити так, як і в Європі платять. От за це все. І вся ця альтернатива вилізе на... наверх, так би мовити, стане дуже-дуже актуальною. О, так що, от така моя думка, такий контент буде востребуваний. Востребуваний і дуже. Ну все. Все, що я хотів сказати. Дивіться мої відео, все там є. Ще хотів сказати, що мій весь цей контент, всі мої поділки оці, альтернатива, це все економ-варіанти. Так що, не треба там писати, що це для мільйонерів, що я мільйонер, там, та хто це може зробити, ту сонячну електростанцію. Я людина середнього доходу, навіть нижче середнього. Я навіть нижче середнього доходу. У мене доходи, і в мене, я спромігся й те, бо в мене, я ж кажу, всі рішення, це економ-варіанти, такі народні рішення, народний тепловий насос. Ну, простіше вже й не буває, дешевше. Дешевше і простіше вже зробити не можна. Тож сонячна електростанція така сама, проста і дешева. Самі панелі, можна сказати, той дешевенький міні-контролер. Але тим не менше все працює. Колектор сонячний, то взагалі ящик під полікарбонатом. Ну, там особо такого нічого сложного немає. Не бачу сенсу я заводський взагалі купувати. О, вітряк теж саморобний. Ну, вітряк у мене зараз на переробці стоїть, і він уже рік стоїть, якщо не два. Ну, я взагалі-то не бачу в ньому великої потреби, якщо чесно. Мені ці альтернативи, що в мене є, отак вистачає. Вітряк, якщо буде щось і давати, то це такий мізер, що він навіть не сопоставим за тими вкладеннями і геморроєм, що я в нього вклав, і ще прийдеться вкласти. Так що, ну, тут таке, коротше. Ну все, дякую за увагу, що не зрозуміло, пишіть, дивіться мої відео, в плейлистах все є. Всім до побачення, до слідуючих відео.